Відстаємо свою громаду, він обманув, народний депутат. Тим більше, кабінет в мене є, постанова кабінету міністрів про внесення змін. Тут немає, щоб скасовувати нашу громаду. А вона єдина громада була ще в 2016 році. І 13 березня ми їздили в обласну держадміністрацію. Був присутній і народний депутат України Касай Костянтин Іванович, і представники громади Бутенківської сільської ради, Білицької сільської ради. Рішали три об'єднані громади: Білицьку, Бутенівську залишити і Кобиляцьку. Але, значить, народний депутат, впливаючи на голову обласної держадміністрації, принудив його приєднуватись до Біликів. І ми відстаємо свої права. Крім того, він порушив Конституцію України. Стаття 79, де приймав присягу на вірність України своїми підписами відстоювати інтереси громади. Але він обманув нашу громаду. Оцей народний депутат Касай Костянтин Іванович в результаті нас приєднують до Біликів. А ми не хочемо. І тут в постанові немає, оце кабінет міністрів, немає такого, щоб її скасовувати, нашу громаду. Нема такого. І приєднувати немає такого. Він порушує, народний депутат Касай, порушує постанову, зловживає служебною владою, стаття 364 Кримінального кодексу України. І я буду, громада вся, писати заяву притягнення його до кримінальної відповідальності. Все.